Тебе як звати, нагадай? Роман Васильович. Роман Васильович, місія благовістя, Сашко і Ромчик. Ромчика вже давно знаю. Ще один Сашко з нами їде. Їдемо, як правильно, куди ми їдемо? Ковальська виховна колонія. Ковальська виховна колонія для неповнолітніх. Нам відкривають вже двері. Славіка предвкушення. Так, я давно не був в таких місцях. Я зазвичай спілкуюся з молоддю, щоб вони сюди ніколи не попали. А тут ми вже їдемо. До молоді, які попали вже. Так, які вже попали. Але ще не пізно змінити курс. Які не зробили переоцінки і не слухали те, що говорив Славік і що говорив їм Бог. Ну так. Доходимо до пункту пропуска. Зараз можу телефон забрати і заборонити. Хто може сказати? Залежність сигарет, тобто людина може бути залежна, тобто великий дядько може залежати від маленької цигарки. Спочатку він хотів цигарку, потім цигарка хоче його, а він вже не може без неї жити. Залежно ще чому? Чому люди п'ють горілку і курять? Чому? Без вихідних, так. Відволіктись від труднощів. Без вихідних, ще які думки. Ще тут казали, що поставляв. Знімають стрес. Знімають стрес. Ще дивимося. Круто, тому що це круто, знімають стрес. Тобто, людина думає, вип'ю вечір, зранку не стрес. І зранку проснуться, нема стрес. А насправді що? Будом. Насправді будом. В одній школі хлопчик каже, я кажу, як вип'ю, я стаю сміливішим. Я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати, каже. А коли тверезий, в нього не вистачає сміливості. Це такі основні причини, що я чую в школах, чому люди п'ють, курять, компанія. І я вам скажу, що я коли навчався в школі, вам скажу, від 14 до 18 років, так? Приблизно мені було, я був 9, 8, 7 клас. 10-й. І от у мене була компанія друзів, в основному були старші хлопці, 20 років, 22, і я, знаєте, дивився на них, я рівнявся на те, як вони живуть, вони в основному вживали алкоголь, ковили цигарки, травку курили, і тому подібне, ви це все знаєте. І я, знаєте, дивився і думав, ну це так круто, це так модно. І ще коли я навчався в школі, в мене були проблеми, і з міліцією були проблеми, але я вам скажу, що коли пройшов якийсь час, і взагалі чому я займаюся, чим не займаюся, тому що я наступив свій час на граблі, як то кажуть, поучив блок, в мене виросла шишка, гуля. І я приїжджаю в школу, кажу людям, дітям, кажу, не йдіть цей дорогу, бо наступиш на граблі, получиш блок, і що? І буде? Буде гуля. Є ті, які кажуть, правду каже, є які кажуть, нам ти вам тут приїхати, розказує. І кожен іде, вибирає свою дорогу. І те, що було колись для мене в школі, наприклад, круто, сьогодні для мене це вже соромно. І якщо для мене було круто там курити, пити, там, ображати людей, було круто, що для мене там, що за мною мій фізик з указкою бігав по класі, і я втікав від нього, знаєте, це так було круто. А потім, коли я підріс, я вже проходив свою школу і я просив вибачення вчителів за свою поведінку. Сьогодні молодь, вона живе таким стандартним життям. Приходить додому, в основному, включає, сідає на свій диванчик улюблений, включає свій улюблений пластмасовий ящик і телевізор нам показує. Зараз, там дивляться в основному, що ви що дивилися? Якісь фільми, мультики, ми не дивилися. Можу сказати, ціллю є те, щоб молодь, яка ще зараз навчається в школі, не були там. І після цього в мене повністю змінилося мислення. Я почав думати зовсім по-іншому, я почав писати пісні, я почав писати вірші. І з Америки я приїхав на Україну зовсім іншою людиною, і я почав займатися цією такою волонтерською діяльністю, школами, з дітьми. Ось, і до чого я веду, що коли я приїхав з Америки, я сказав своїм друзям, я не хочу з вами курити, пити, робити зло. Як ви думаєте, вони мене підтримали, мої друзі?
Що вони сказали? Не гані. Вони казали, ти що, ненормальний? Де ми бухнемо? Ти що, в сумі записався? Його покурено, ти що, мене не вважаєш? Самі погані компанії три рази наливають за здоров'я. А ти навіть один раз не хочеш зі мною випити? Ти що, мені не друг? Іди, ми покурено. Ти лох, ти що, ти такий всі, розумієте? І це від мене відвернулися майже всі друзі. Я спочатку був шокований такою реакцією, але на сьогоднішній день я розумію, хто такий друг. Друг – це не той, хто тобі наливає отруту, на пляжці пише, що це шкодить здоров'ю, він наливає отруту і каже, випий зі мною за здоров'я. Де логіка, скажіть? Шкодить здоров'ю, він каже, випий за здоров'я. Ну, це те саме, що підійти до електричного щитка, знаєте, там блискавиці така намальована, відкрити його, засунути туди свою руку і так, о, як добре, задоволення отримати від електрики. Те ж саме, ну, випий зі мною крути, горілку наливаємо, чи там покури зі мною за здоров'я. Ну, яке здоров'я? І пройшло 10 років майже. Як ви думаєте, де сьогодні мої друзі, які з мене сміялися? Де вони? Багато з них сьогодні в тюрмі, багато хто з них сьогодні вже немає в живих. Одного мого друга в Новинську десь років 4 тому зарізали в нічному клубі. Інший друг помер від передозу наркотиків. Є така притча про маленького орлика. Одного разу маленький орлик народився в курнику. І коли всі кури побігли на гноївку, щоб їсти черв'ячків, орел дивився на тих курей, думає, що вони роблять ті кури. Кури кажуть, пішли з нами, ти така сама курка, як ми. Орел такий дивиться на них, думає, що вони ті кури хочуть від мене. Вони, пішли, черв'ячки чудові, поїсти ж з нами на гноївці. Орел каже, та дивіться, які вони крила, я орел. Вони, та ти курка, ряба, пішли з нами. Ідемо на гноївку, черв'ячків поїсиш. Але цей маленький орлик, він не послухав цих чубатих курей. І одного разу він сидів на невеличкому горбочку і дивився високо в небо. І він побачив, як високо в небі летить великий орел. І в цього маленького орлика серце почало швидше битися, тому що він відчув і зрозумів, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курнику. Він відчув і зрозумів, що він створений для чого? Щоб літати високо в небі. Це було його справжнє покликання. І не є вашим покликанням, розумієте, нашим покликанням бути на цій гноївці з курами. Орел літати високо в небі. І саме цікаво, що коли ти приймеш рішення змінити своє життя, жити християнськими принципами, вести здоровий спосіб життя. От зі мною мій друг Саша, йому 60 років, він вже 40, скільки Саша, вже 40 років бігом займається. Бігає, він вже, я з ним вже 4 місяці бігаю. Класно, я вам скажу, займатися спортом, бігати, плавати. У вас тут є ж можливість спортом займатися? Займаєтесь спортом, класно. Футбол, Саша казав, граєте. Я теж дуже люблю футбол. На жаль, не знаю, цей раз у нас не вийшло, да, пограти. Могли б і пограти, якось, можливо, іншим разом. Я вам скажу, що ну, життя прекрасне. Розвивайтеся і не ведіться, не слухайте на цей голос зі сторони. Ті люди, які сьогодні з себе будуть сміятися, як ті курочки на гноївці, Пройде час, і ти будеш озиратись назад і думати, як добре, що я не пішов вслід за ними. Якщо ти хочеш літати з орлами, така цитата є, то не пасися з індиками. З ким ти сьогодні пасешся? Якщо хочеш літати з орлами, не пасися з індиками. Не там ворожі силі дітей наших вбивати, ім'я Христа Ісуса разом. Я буду наступати, разом із моїм Богом, ми змінимо країну, неповторну мальовничу, мою рідну батьківщину. Татусь, не думав я, що поведеш мене шляхами, яких не бачив і ніколи я не знав. Чіпляючися за своє життя руками, у боротьбі старався, рук не опускав. Коли приходила моє життя лиха година, я сам собі тихенько все це говорив. Мій Бог живий, я знаю точно, він зі мною. Немає гір, яких я з ним не покорив. Твоя рука завжди мене оберігає і контролює все в моєму житті. Моя душа тебе завжди, мій Бог, шукає у хорі радості, проблемі і біді. Ніхто
ніхто не зможе мене налякати. І якщо зі мною тапку поруч будеш ти, мій ворог буде швидко від мене утікати. Коли з тобою буду я за руку йти, прогноз говорить, буде дощ чи вітер, сиди удома і нікуди не йди. Та знаю я, мій Бог Ісус, це моє сонце, там де є він, там вже немає стай біди. Отож я піднімаю свій прапор вгору, і впевнено йду до світлої мети, і твердо вірю, що все буде файно. Якщо зі мною, татку, поруч будеш ти, твоя присутність – це мій мир і спокій. Ти той, хто стимулюєш мене далі йти. Не знаю, що робив би я без тебе, рідний. Ти світлий промінь святості і чистоти. Разом не дам ворожій силі дітей наших поливати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну. Неповторно мальовничу мою рідну батьківщину. Не там ворожі сили дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну. Неповторно мальовничу мою рідну батьківщину. Наркотик і дихе своєї України. Не дане добрі вбити жодної дитини. Алкоголізм дихе своєї України. Допоки я живий, у мене є ще сили. Хоч затикає кров, я буду правду говорити. Там, де найбільше темряви, я буду світити. Закінчуючи текст, тобі слухач хочу сказати, лише разом у єдності ми зможемо збудувати країну наших мрій, країну радості, любові, здоровими дітьми, без пролиття крові. Для цього нам потрібно наші сили об'єднати, якої ти конфесії у брата не придати. Тому що нас об'єднує одна мета, щаслива нація, в якій царює мир і доброта. Майбутнє нашої країни в твоїх руках. Ти творець історії, вчися на чужих помилках. Не бери приклад тих, хто нічого не зробили і все своє життя на дивані просиділи. Якщо ми зможемо наші сили об'єднати, голос перемоги буде скрізь лунати. Тому що нас об'єднує одна мета, спасена нація через Ісуса Христа. Дорогі друзі, лише разом у єдності ми можемо змінити нашу країну. Один дух, одне серце, одні думки, одні цілі. Якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Жодна зброя, яка зроблена проти нас, вона не буде успішною. Добро переможе зло. Ви вірите в це? Що добро переможе зло? Слава Ісусу Христу! Да слава Богу! Одна людина з цих поетів, вони його серйозно не розприймають, але він все рівно. Але він все рівно йде до своєї мети, не зважаючи на те, що з нього сміється. Пам'ятаєте про курочок поговорили в курятку? Ти просто живеш, ти не плануєш свій день, і ти не маєш цілі. Як так можна жити? Прокинься від сну. Прийшла пора все раз і назавжди змінити. Наповни серцем кожну хвилину свого життя, це воно одне і неповторне. Дисципліна повинна бути у всьому. Не йди на поводу у своїй втоми. План, стратегія і система повинні завжди бути в твоєму арсеналі. Ти людина цілі, ти людина дії, ти людина позитив, ти людина слова. В тебе багато цікавих ідей на майбутнє. Твоє життя цікаве і змістовне. Розірви кайдани, які тебе тримають на фініші. Тепер на колоди чекають і разом. Без цілі живеш, а час летить. Подумай про те, що буде завтра. Думай, я ще пійом, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє. Думай, як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє. Думай про те, що буде завтра.
Не стій на місці, кожен день має бути прогрес. Люди скажуть, ти не зможеш, але ти тихенько роби своє діло. Кожен ранок розпочинає з молитви до Бога. Це перший принцип успішних людей. Не соромся каятись, а соромся грішити. Не соромся Біблії, соромся травку курити. Твоє покликання бути головою, а не хвостом. Твоєму ДНК написано, що ти чемпіон. Проти вітру йти на легко буває. Великий шторм народжує великих моряків, велика жертва народжує велику перемогу. Якщо ти за правду, сам Бог прийде тобі на допомогу. Пускай світлік по воді, і він до тебе недовзі вернеться. Переможці народжуються в боротьбі, переможець – це той, хто не здається. Втрачати надії, адже надія у світле майбутнє. Все те, що дає нам сили долати різні перешкоди, піднімаючи голову вгору. Потрібно заходити в завтрашній день. Від того, що ти будеш робити сьогодні, буде завтра залежати твій результат. Збережи своє величезне дитяче серце, пізнавай цей прекрасний і великий світ. Отримуй знання, набирайся досвіду, прочитай і виконуй новий заповіт. Коли ти народився, ти один плакав, а всі навколо тебе раділи. Проживи своє життя так, що коли ти будеш помирати, всі навколо тебе плакали, а ти один посміхався. Постій живеш, а час летить. Подумай про те, що буде завтра. Думай, як чемпіон, тримайся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє. Ти постійний живеш, а час так летить. Подумай про те, що буде завтра. Думай, як чемпіон, не бійся боротьби. Від цього залежить твоє майбутнє. Думай, як чемпіон, не бійся боротьби. До речі, хлопець, який там штангу тягав, він інвалід. І це він реальний спортсмен. І він, здається, чи другий в Європі має, чи другий в світі. Я не пам'ятаю, це хлопець зі Львова. Він на інвалідному візку, але займається спортом. І коли якось так вийшло, що мені про нього розповіли, і я знаходжу його ВКонтакті, а він ВКонтакті підписаний «Паха-чемпіон», представте. Це такі от, як ніби він знав, що ми будемо знімати відео, і візьмемо його на цей кліп. Що залишиш після себе, ти на цій землі, запитай себе, мій друг. Отож ж закликає себе і тебе до добра, щоб сіну до себе кайдани на бар. Відкрутай зі злого, і до ціпа іду, у мене є ціль, і я до неї дійду. Разом, доки місто спить. Я пишу вірші, а свічка догорає. Очі забери, мого серця мій. Дай мені забути всі мої поразки. Що залишиш після себе, ти на цій землі. Кожен день проживає останній. Десь далеко в душі чую голос цей. Не забайся про, що не буде останній. Віра як бензин, інколи зникає. І немає сили, щоб іти вперед. Дорогу посилить лише той, хто йде. Щоб літати з орлами, не пасти зіндиками. За погані звички життя розкарає. А за добрий рано чи пізно нагорода прийде. Не пускай різний мусор в голову твою. Якщо хочеш зустріти з Богом в раю. І разом до кінця. Доки люди, я пишу вірші, а свічка догорає, очі забери, з мого серця мій, дай мені забути всі мої пораці. Доки місто, доки люди, я пишу вірші, а свічка догорає, очі забери.
Я пишу вірші, а свіща догорає. Очі забери з мого серця мій. Дай мені забути всі мої поразки. Поразки забути. Ну, така пісня «Доки місто спить». Слава Ісусу Христу. Знаєте, мене дає багато зірок ввечері, але вся слава належить тому, живіть своє життя достойно. Щоб коли ви вже будете дорослими чи вже старенькими, щоб вам не було соромно і боляче за безцільно прожиті роки. Не здавайтесь. Дякую вам. Слава Богу. Дивіться. Чекаю, щоб